Мистецтво графіті розвивається дедалі швидше. І ось бориспільські вуличні художники вирішили підтримати цю тенденцію і подарувати сірим стінам в центрі міста нове життя. Різнобарвність кольорів привертає до себе погляди перехожих. Дивовижні метелики, яскраві квіти, казкові гриби і велетенські футбольні м'ячі – все це можна побачити на незвичайній картині. Ініціатором створення цієї композиції став член Бориспільської спілки художників Ярослав Нікітчук, який займається створенням графіті з 96-го року. Відділ у справах сім'ї, молоді та спорту підтримав пропозицію художника, і до Дня молоді композиція була готова. Це спрей-арт – один із напрямків графіті. Графіті – це все, що на стінах намальовано. Тому що графіті – це специфічна техніка, це балони. Хоча можна графіті робити і з звичайними фарбами, фасадками. Дуже позитивний напрямок, наприклад, графіті. Я думаю, навіть позитивнішого поки що не існує. Цей малюнок створений у новому стилі еколоджі, який започаткував Ярослав Нікітчук. Напрям був створений для того, щоб привернути увагу людей до проблем оточуючого середовища і ще раз нагадати, що красу природи слід оберігати. Створення екомалюнку не обійшлося без допомоги юної художниці Аліни Швець. Відклавши в бік звичний для неї пензлик, дівчина взялась малювати балоном. Над цим малюнком ми працювали 3 дні. Мені складно не було, мені дуже це сподобалося, я хочу надалі цим займатися і допомагати далі розмальовувати наш Бориспіль. Можна було прикрасити всі паркани в нашому Бориспілі. Малювати графіті – справа не з простих. Неприємний запах фарби та палюче сонце значно ускладнюють роботу художника. Проте віддані своїй справі графітчики зроблять все, аби розфарбувати сірий світ. А поки вуличні майстри вигадують нові композиції, пересічні бориспільчани, споглядаючи вже готові малюнки, діляться з нами своїми враженнями. Звичайно, подобається. Це робить набагато яскравішим наше місто і звичайним прохожим. Просто око любується дивитись не на звичайні сірі стіни, а на такі чудові малюнки. Да, було просто білі стіни стояли, а зараз хоч якісь малюнки. Тобто я за те, щоб більше розвивалося в нашому місті. З появою таких графіті у місті кількість охочих навчитись малювати балоном стрімко зростає. Хто знає, можливо, з часом в Бориспілі не залишиться жодної сірої стіни. Олена Біда, Богдан Фірсов, новини телеканал Бориспіль.